території Почаївської лаври створюють релігійну організацію Православної церкви Україна. Це буде монастир під назвою Свято-Успенська Почаївська лавра у складі Тернопільської єпархії, каже митрополит Тернопільський Кременецький Нестор. За його словами, це рішення ухвалив синод ПЦУ. Відповідні документи подають у Державну службу України з етнополітики та свободи совісті. Розповідає, роблять це, аби Почаївську лавру передати в користування ПЦУ, як і Києво-Печерську лавру. Це не означає, що відразу ж після цього рішення всі приміщення монастиря Свято-Успенська Почаївська лавра перейдуть з Московського патріархату Православної церкви України. Але це рішення означає, що ми декларуємо на те, що ми в цьому процесі приймаємо участь, і ми не просто чекаємо, коли нам запропонує щось, але ми готові вже зараз починати процес оформлення документів. Відповідно до рішення синоду, митрополит Нестор відтепер священно-архімандрит Почаївської лаври. Всі монастирі, які знаходяться на території єпархії, напряму підпорядковуються місцевому єпископу, і відповідно він є ніби настоятелем всіх монастирів або священно-архімандритом всіх монастирів. Поняття священно-архімандрита не означає, що я безпосередньо буду знаходитись постійно в лаврі, навіть коли буде лавра передана нам, там буде знаходитись намісник, який буде звершувати безпосереднє керування монастирем. За словами митрополита, очікують, що їхні документи розглянуть протягом місяця. У разі, якщо Почаївську лавру згодом передадуть у користування Православній церкві України, каже. Я очікую, що велика частина братії залишиться навіть тоді, коли ті, хто проросійські, будуть з Почаївської лаври виселені. Згідно з договором оренди, Почаївська лавра має перебувати в користуванні УПЦ МП до 2052 року. До її комплексу входить 18 споруд. Ми побували на пізній літургії в Свято-Успенському соборі лаври. У після богослужіння поспілкувалися із вірянами, аби дізнатися, як вони ставляться до реєстрації ПЦУ тут. Ксенія розповідає, відвідує лавру 3 роки. Якщо тут служитимуть священники Православної церкви України, приходити сюди не буде. Ні, не готова сюди приходити. На запитання, як ставиться до того, що Українська Православна церква пов'язана з Росією, відповідає. Якби більше вникнути в документи, то слово «Росія» – це зараз просто, ну, як слово, яке до якої негативно відноситься в зв'язку з даними обставинами, з війною. Ну, взагалі, яка Росія, як лавра, яка відношення має до Росії? Мені кажеться, ніякого. Прихожанин Андрій приїжджає до лаври з Волинської області. Каже, в те, що лавру можуть передати в користування іншій церкві, не вірить. Не заберуть. Хочуть попробувати з Богом повоювати, пожалуйста. Але для себе погано будуть робити. Закінчить теж погано. Це історія показала. Це не я кажу, це історія просто показала, що не треба цього робити. Просто-напросто. А переходити хтось кудись, я не можу зрозуміти, чого от напали на православ'я. Що бракує людям? А як ставитися до можливості співіснування церков на території? Кого не буде. А чому? То все Господнє. Це все Господнє. Православна церква України, греко-католики теж можуть тут молитися чи ні? Ну, у вас є свій будинок свій? Вдома є? Я можу вас жити? До храму сьогодні прийшла і Валентина. Я привикла то все сюди, а по-українськи мені перевчатися я вже не можу. Мені 77 років, куди мені вже? Скільки я ще проживу? Скоро вмирати, доця, я не знаю. А що хочуть з цієї лаври зробити? Українську чи що? Сюди хочуть зайти Православна церква Україна, можливо, також греко-католики. Чи готові ви молитися в Православній церкві? То як будете? Буду молитися. Священники, яких ми зустріли на території лаври, спілкуватися з нами не захотіли. Мати, що ви з вами говорити? Чи розглядаєте можливість співіснування тут з різними іншими церквами? Я не відселяв. Також ми намагалися зв'язатися з адміністрацією Почаївської лаври. Коментарів наразі не отримали. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук неодноразово казав, що їхні представники також хочуть мати право на служіння у Почаївській лаврі. Про можливу передачу Почаївської лаври ПЦУ представники УГКЦ кажуть так. Ми є за те, щоб держава повернула собі ці, значить, пам'ятки, які мають величезне культурне значення для цілого українського народу, оскільки ми маємо приналежність до Почаївської лаври.
тому що певний період історії її і найяскравіший, без перебільшення, період історії, власне, припадає на греко-католицький період, власне, ми би хотіли мати доступ до цієї святині. Доступ означає не одноосібне володіння, тобто, але щоб держава забезпечила доступ нашим вірним до цієї культурної спадщини. Митрополит Нестор можливість користування Почаївською лаврою греко-католицькою церквою коментує так. Моя особиста позиція, що Почаївська лавра повинна стати такою ж загальною святиною, як, наприклад, знайома всім Зарваниця. Тобто вона належить греко-католицькій церкві, але коли православні священники з парафіянами приїжджають як паломники, вони мають право там молитися. Богдана Савицька, Лілія Лобур, Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопільщина.